Перші 3 тисячі тонн нового урожаю Україні забрали тандем з Шкловського району. Екіпаж Віктора Якутіна і Кирила Волкова з відкритого акціонерного товариства «Олександрійське» ще недавно отримали узнагороди за свої 3 тисячі тонн. Тепер же хлібороби вийшли у республіканські лідери. Їх обступають і наперебой задають питання, зустракають як героїв. Я не є герої жніва. За лічби 4 тисячі тонн тяжка праця хліборобов. Приходиться змагатися з іншими екіпажами, з капризами надвор'я і своєю стомленістю. Урожай хороший, поля отлично у нас. І ще є час. Головне, щоб погода у нас не підводила. А так, повинні набрати. Ми будемо стоміти до цього. Машину підготовили, добре. Ну, і стараємося, і от так вийшло. Ну, конкуренти трохи коли-то поламались, ну, ми трохи вийшли вперед. Ну, от і стремимося так тримати, впереді бути. Ой, горді дуже, що стільки нам уласили. Каб нагнати час, аграри працюють у полі до ночі. Сьогодні Віктор Якутін і Кирил Волков з відкритого акціонерного товариства «Олександрійське» – безпечні лідери уборочної. Але це заслуга і колектива, і родних. Ну, старший 4-й рік вже, так, да, розуміє, що я теж хочу на комбайні, прокачи мене. Ну, как-то так. Поломался что-нибудь. Вот один одного понимаю, что принести, что подать, який ключ, что поддержать. Это вот так. На этом поле открытого акционерного товариства «Олександрійське» урожайность доходит и до 70 центнеров с гектара. Есть участки, где собирают урожай и по 90 центнеров с гектара. Зерни добрые хвалятся в господарстве. Подбор гатунков, подкормка и выполнение технологии дали свой плен. Намолоты хорошие на сегодняшний день. Мы уже более 22 тысяч намолотили. Я не хочу сказать, что только импортные комбайны у нас хорошо намолачивают. Значит, наши отечественные КЗС-12-18. Во всяком случае, есть комбайнеры, которые по 200 тонн в день намолот есть. Шкловський район традиційно лідирує по уроджайності та темпах уборки. Сучасні і розумні підходи до жнива дозволяють скоректувати ті сюрпризи, що приносить природа. В дневное время сейчас убираем низкорослые культуры, вот ячмень, в частности, вот на этом поле, а уже утром выезжают комбайны и вечером после 6 часов уезжают на длинностебельные зимние культуры, чтобы избежать меньше потерь и убирать качественно весь продолжительный день. Увогуле, в області 47 екіпажів комбайнеру записали на свій рахунок більш за 1000 тонн намолоченого зерня. 122 возителя перевезли більш за 1000 тонн. Недавніх виніків комбайнеру Якутіна і Волкова 3000 тонн досягнули покуль тільки 2 екіпажі в області. По оперативній інформації, на Могильовщині урожай зібрали на 60% площів. Катерина Городницька, Олександр Тарасов, новини регіон.